Мені дуже подобається поєднання кисло-солодкого у десертах. Таке поєднання гарно збуджує смакові рецептори. Саме таке поєднання я намагалася відтворити у новій начинці для торта малиновий Рафаелло. Так, на сторінках інтернету я зустріла дуже багато фото з розрізом цього торта, але, на жаль, ніхто з кондитерів не поділився рецептом цього красення. Тож, зібрала докупи всі свої знання та досвід і приступила до роботи. Результат мене дуже потішив і зараз вам про все детально розповім. Також хочу вас запросити, завітати та підписатись на наш новий YouTube канал Смачного, де я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви, а також на наш телеграм-канал. Посилання можна знайти в описанні під відео. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Перше, що нам потрібно зробити, це приготувати бісквіт. Це в мене тісто на заварний кокосовий бісквіт. На каналі вже є дуже детальне відео з рецептом приготування цього бісквіту. Посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Це заварний бісквіт і мені дуже подобається його готувати. Він дуже легко готується і результатом я завжди дуже задоволена. Цей бісквіт виходить високий та пухкий. Тільки цей раз я до тіста додала шматочки сублімованої малини. Хочу, щоб у ніжному кокосовому бісквіті були малинові вкраплення. Готовий охолоджений бісквіт потрібно обов'язково обгорнути харчовою плівкою та покласти в холодильник для повного охолодження та стабілізації мінімум на 8 годин, а краще на цілу ніч. Саме після цього бісквіт майже не кришиться та дуже легко розрізається на рівненькі коржі. Я це роблю, як зазвичай, з допомогою шматочка пінопласта товщиною 2 см та гострого ножа. Спираючись ножем на пінопласт, надрізаю бісквіт спочатку по колу, а потім розрізаю посередині. В розрізі бісквіт, як завжди, вийшов неймовірно гарний, дуже ніжний та дрібнопористий. Та ще й ці краплинки малини. Мені для начинки знадобиться 4 бісквітних коржа. Саме на таку кількість коржів мені зазвичай без проблем вдається розрізати цей бісквіт. Також в той день, коли я готувала бісквіт, нам потрібно зробити, мабуть, головних героїв нашого торта. Це мусові, малиново-кокосові прошарки. Ці прошарки ми з вами готували в минулому відео. Форми ще з рідкими мусами ставимо в морозилку для повної стабілізації мінімум на 8 годин, а краще на цілу ніч. Саме замороженими прошарками зручніше всього працювати, збирати з ними торт. І, по-моєму, вони вийшли просто неймовірні. Таке гарне поєднання кольорів. Висота прошарків вийшла 1,5 см і це ідеальний розмір для начинки для торта. Також в цей день нам потрібно приготувати 2 заготовки для малинового крему, з допомогою якого ми будемо збирати наш торт. Одна з них малинова. Отже, в ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість малинового пюре. До пюре додаємо кукурудзяний крохмаль. Ковшик з містом ставимо на невеличкий вогонь та постійно помішуючи пюре з крохмалем лопаткою, доводимо малинове пюре до загустіння. Тут його дуже маленька кількість і за 1 хвилину пюре вже стало зовсім густе. Переносимо нашу малинову заготовку в іншу ємність. Накриваємо його харчовою плівкою та залишаємо в спокої до повного охолодження на столі. Після цього заготовку потрібно поставити в холодильник до повного охолодження. Також нам потрібно зробити для крему ганаш на білому шоколаді. Для цього ковшик з товстим дном відважуємо вершки жирністю 30%. Ковшик з містом ставимо на невеличкий вогонь та підігріваємо вершки до температури 60 градусів. Підігрітими вершками заливаємо білий шоколад. Трішки перемішуємо шоколад з вершками лопаткою та для повної однорідності пробиваємо занурювальним блендером. Ганаш накриваємо харчовою плівкою в контакт та ставимо його в холодильник для повної стабілізації на цілу ніч. Отже, в один день ми готуємо кокосовий бісквіт та малиново-кокосові мусові прошарки. Вони мають постояти в холодильнику та морозилці цілу ніч. Також в холодильнику стабілізуються заготовки для малинового крему, а вже на наступний день можна продовжувати готувати торт. Перше, що я хочу зробити в цей день, це приготувати розчин для просочування бісквіту. В ковшику для початку потрібно трішки підігріти 50 мл молока. Далі в маленьку кружечку я викладаю приблизно 1 чайну ложку кокосової пасти. Також сюди ж додаємо 1 чайну ложку цукру та заливаємо це все нагрітим молоком.
Розмішуємо наш розчин для просочування ложечкою до однорідності, поки відставляємо його в сторону, щоб він трішки охолов. Тим часом хочу доготувати малиновий крем-сир, з допомогою якого ми будемо збирати наш торт. Всі інгредієнти для крему мають бути добре охолоджені. Це в мене ганаш на білому шоколаді, який я готувала в той день, коли готувала бісквіт. До ганашу додаємо потрібну кількість добре охолодженого сиру жирністю 23%. Та сюди ж додаємо щойно з холодильника малинову заготовку. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо крем до пишності та щільності, і в мене на це пішло 2 хвилини. Для зручності перекладаю крем в кондитерський мішок. Крем вийшов такого ніжного рожевого кольору, він дуже ніжний та ароматний і водночас гарно тримає форму. Також ледве не забула, що в мене в морозилці є ще одна заготовка для торта. Це штрейзель для хрумкого прошарку. Я його зробила в той день, коли готувала бісквіт. На каналі вже є відео з дуже детальним описом приготування штрейзелю. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Спочатку подрібнюю цей штрейзель на шматочки ножем. Та в тарілочку відбираю декілька шматочків штрейзелю саме в такому розмірі. Зазвичай використовую штрейзель саме в такому вигляді. Люблю, коли хрумкі шматочки трапляються в ніжній начинці торта. Але в цьому випадку нам потрібна трішки інша його структура. Нам потрібно трішки більше його подрібнити. Для цього переношу штрейзель у блендер з ножами та перебиваю його у дрібну крихту. Ну а тепер можна переходити до збирання торта. На підложку викладаємо трішки малинового крему, щоб торт приклеївся. Та викладаємо перший бісквітний корж. Кільце з ацетатною плівкою підганяю під діаметр коржа. Та тепер просочуємо корж кокосовим молоком. Багато не просочуємо, бо на цей бісквіт лягає вся начинка і від неї він вже достатньо просочиться. Далі на бісквіт викладаємо трішки малинового крем-сиру. Ложечкою вирівнюю цей шар крему. Роблю це так, щоб шар крему на бісквіті був тоненьким та щоб по колу був бортик з крему. Всередину викладаємо подрібнений штрейзель, десь 4 столові ложки, та трішки розподіляю його. Та тепер на штрейзель викладаємо заморожений мусовий прошарок кокосовим мусом вниз. Щілинки, які утворились між прошарками та кільцем, заповнюємо малиновим кремом та трішки крему викладаємо на мус. Вирівнюємо цей шар крему ложечкою. Викладаємо наступний бісквітний корж та просочуємо його. Викладаємо на бісквіт знову малиновий крем та вирівнюємо цей шар крему. З цього ж крему робимо бортик та всередину викладаємо кокосовий ганаш. Я його приготувала десь за 6 годин до збирання торта. Та він в мене стабілізувався на столі при кімнатній температурі. На каналі вже є рецепт приготування цього крему, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Взагалі цей крок не обов'язковий. Між другим та третім коржем можна просто викласти шар малинового крему. Але я дуже люблю цей кокосовий ганаш. Він мені дуже нагадує начинку в цукерках Рафаелло. Та тепер в ось цю кокосову начинку викладаємо великі шматочки штрейзелю, які ми відкладали. Наступним викладаємо третій бісквітний корж. Просочуємо його та відразу просочуємо останній 4-й бісквітний корж. А поки до нього дійде черга, він якраз гарно просочиться. Знову викладаємо трішки малинового крем-сиру та розрівнюємо його ложечкою. Та тепер всі наші дії, які ми робили між першим та другим коржем, повторюються ще один раз. Після того, як виклали останній бісквітний корж, накриваємо торт харчовою плівкою та ставимо його в холодильник для просочування та стабілізації на цілу ніч. На наступний день вже можна насолодитись смаком торта і помилуватись його внутрішнім світом, що ми в принципі зараз з вами і зробимо. Що ж, орієнтиром для мене було тільки фото розрізу, і мені здається, що я виконала своє завдання на відмінно. Всі шари торта рівненькі і не губляться між собою. На смак лише скажу, що малина дуже гарно підкреслює кокос. Коли смакуєш шматочок торта, першою відчувається малина, а вже потім після неї відкривається кокос. Ніжні мусові прошарки та хрумкий штрейзель – це щось. Це дуже смачно.
Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Так, ідея торта не моя, але рецепт начинки я повністю скомпонувала сама. Саме цей торт я готувала на замовлення і отримала від замовників дуже позитивні відгуки. Він і справді вийшов такий кисло-солодкий. І що не менш важливо, ця начинка для торта вийшла досить стабільна. Чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!